Зараз зайдемо в конфіскат, просто поглянемо взуття. Я такі гумлет за 700 гривень. Ну і класи класні. Класні. Да. 700 гривень, ну не такі вони вже. Да, да. Ні, це сітка вже є. Треба щось таке вже більш осіннє. А це сітка? А, так це то. Ні. А якщо буде дощ, холодно, отакі вже трошки. Ну так що, не тисячі, не 2000. Вон, бачите, які є кросівки. Це на Малогина. Жіночі є по 700 гривень. І є по 1200. Такий конфіскат, що вже тут ціни поподнімалися. Раніше було то по 200, по 300, зараз вже... А, так це натуральна шкіра. До речі, у мене є одні такі за 600 гривень купила. Такі класичні ботинки, до сих пір ношу. Туфлі. Смотри собі, я тебе зашлю, що ти там хочеш. Туфлі мені треба. Так, тобто тут красивих ціла куча. Так, це мені не треба. І ж треба ще знайти. Так, тут є одяг. Вони які красиві, спортивні. Це ж вони такі в дешевому магазині, в дешеві, дешевий вигляд, да? Так, тут кросівки. Зараз буду шукати, де дівчачі туфлі. 1000 гривень, це ботиночки. Ботиночки 1400 шкіряні. 1400 шкіряні. Так, зараз я буду шукати які-небудь туфлі на каблучку. Так, також є сумки, шльопки. Де жіночі? Так, вони трошки поміняли тут місцями. Так, це дитячі красівочки різні. Це шлюпки, шлюпки нам не треба. Ну, наприклад, босоніжки 1200, але бачу, що шкіряний, так? Да? Так тут гарні, у нас такі дома лежать, глінини, 1000 гривень. А чого я їх не носила жодного разу, ля? Забула, що вони є. Так, не бачу, що це тухель. По 800 босоніжки. Так. Шлюпки. Ось вони туфлі. Зараз. Зараз скажу, що я хочу. Я хочу, знаєш, які я хочу? Типа таких, але вони повинні бути на каблуку. 500 гривень. Ось, що може такі зараз поміряю? Ще. О, ось такі. Ось вони. 600 гривень. Так, а зараз я просто гляну, чи є ще наподобі такі. Прекращаю. Вот они, типа таких. Це сильно замови. Так, це ні. Все, ото мені такі треба. Дев'яточку зараз гляну. Чи вісімку. Так, зашли. Так. Так. Щось немає на тонкому каблучку немає, а ось ще якісь є. Так. Це, мабуть, великі розміри. Так, щось вони такі. Це мені подобається. Щось не те.